Вітаю вас, друзі! Взимку має розповсюдження таке явище, як мототоксикоз. Це коли ти взимку приходиш у свій гараж, відгрібаєш сніг, відкриваєш двері, сідаєш на свій мотоцикл і робиш таке. От для лікування такого психологічного розладу існують такі дорослі іграшки. Це український бренд, українська ідея. А спонсор цього відео – мій брат, бо саме він подарував мені такий конструктор. Ну все, друзі, розпаковуємо. А, ні. Кожен же досвідчений боксер, ну, розпаковщик, має достати таку, ну, щоб підкреслити свою брутальність, має достати такого файного ножа і зробити так. Дорослі іграшки. Оп. І я сама брутальність. Ці моделі ріжуть лазером з фанери, тому я думаю, що проблем з деталями, тобто їх... Ти влазиш чи ні? Так, упаковано. Тобто з розмірами, деталями їх, що вони будуть підходити один до одного, я не сумніваюся. А, запахло трохи фанерою. А це я не знаю на що. Буду розбиратися. Якщо хто думає, що цей ніж замалий і не ріже, ні, він ріже по-справжньому. Просто він маленький. Якщо ви думаєте, що подарувати, от, так, я хочу дістати першу чергу. Ого, тут скільки всього. Так, без інструкції не вийде, мабуть. Це для змащування деталей, щоб полегшити тертя їхня. Це звичайний парафін. Що, ще буду їздити? Тут основна задача всі оці дрібні деталі повиймати обережно, щоб нічого не зламати. Тут можна бачити, коли різали лазером, залишали невеличкі такі кріплення, щоб деталі самі по собі не випадали. Тому їх треба обережно виймати. Трошки так я пошатую, щоб вони похрустіли. І тоді вони виходять. Ці позначки показують, що ці місця треба обробляти шкуркою. В комплекті йде. Щоб ви розуміли оцю детальку, тут порізано лазером, і оці частинки, вони виконують, ну, як роль пружини. Все робимо згідно малюнку. Такі собі механічні пазли. Все дуже щільно прилягає тут, все тут дуже плотно. Оце зараз складаю дерев'яний мотор для дерев'яного мотоцикла. І подумав, що мій брат зробив електромотор дерев'яним. И вы можете подумать, брехня. Студент вообще понимает, как работает электрическая машина? Или он гуманитарий? Лично меня этот вопрос всегда забавлял, потому что, ну, какой дурачок будет делать электрический мотор из досок? Я вам залишу в описі посилання на його блог, де він це зробив. Я навіть там невеличку участь приймав. Як ви ставитесь до двигунів з нижнім розпредвалом? Так, ну що, друзі, вже на вулиці вечір, а я лише зібрав мотор, вкинув його в раму і зібрав частину трансмісії. Ще поставив центральну підножку. Таким дивним чином вона прибирається. І я вже заморився. Тобто це проєкт не на один вечір. Всі відразу деталі виймати не слід, бо потім буде важко їх шукати, бо номери стоять не на деталях, а біля них. Трохи перестарався, за рука жопи, тому буду зараз для дерев'яної рами використовувати спеціальну таку сварку. Хоча це і іграшка, але вона дуже непогано виховує терплячість і акуратність. Тому дуже рекомендую всім хлопцям, які мріють пов'язати своє життя з механікою.
Але якщо ви вже здоровий дядько, як і я, то можете погратися, щоб перевірити, чи всі ваші навички такі добрі насправді. Тут така конструкція, якщо полетить у нас ремінь на колесо, нам прийдеться розбирати маятник. Зараз я закриваю гусятницю і продовжую складати далі. Ну що, друзі, зараз поприбираю на столі і огляд мотоцикла. Перше, що кидається в око, це погана фарба. Цю шагрень на баку ви теж бачите. Двигун тут класичний ветвін. За інструкцією я тут поставив дві гумки, але тоді приходилось крутити двигун. От, і не вистачало крутячого моменту. То я поставив ще дві. Ну і тепер крутити треба менше, і на низах момент вже достатній. Далі трансмісія. Знизу видно основний редуктор, а на колесо йде гумовий пасок. На передньому колесі два тормозних диска. На задньому один. Як на мене, у рульовому підшипнику величенький люфт. З упорами керма ніби все добре. У мотоцикла така стильна фара і маленькі поворотники. Гріпси на кермі я б поміняв. На цьому мотоциклі цікаво реалізоване вмикання швидкості. Приборка тут доволі проста. Єдиний спідометр, який чомусь заклинив. Мотоцикл має таку вихлопну систему, яку дуже незручно монтувати на двигун. Сідло в цього мотоцикла перфоріроване, але твердішого сідла я не зустрічав. Ну, брехати не буду, їздив він так собі. Основний редуктор ще не притерся, тому трохи підклинює. Ну, ще вам, друзі, хочу сказати, мототоксикоз не пройшов. Бувайте, побачимось на дорогах, а я піду в гараж сніг відгрібати.